8 година, час новин на Суспільному, у студії Анна Іщенко. Сьогодні в Черкасах відкриють пам'ятний знак вірним захисникам України. Захід відбудеться о 10-й годині в Черкаському професійному ліцеї. На подію запрошені ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил та військові громадськості міста. Знак споруджено за кошти закладу освіти для вшанування випускників профтехосвіти, які загинули, боронячи рідну країну. Визнати вуличних котів частиною екосистеми міста і дозволити тваринам жити в підвалах, на горищах та інших місцях їхнього постійного перебування просили черкаські зооволонтери міську владу. Для цього у червні зареєстрували відповідну петицію, яка назбирала 256 необхідних голосів. Депутати петицію розглянули і задовільнили частково. Як саме, дізнавалась Юлія Норовкова. Яна Тябут, засновниця благодійного фонду «Доброкіт», розповідає, про що просили міську владу зооволонтери. Ми просимо заборонити спеціальний відлов тварин для того, щоб їх знищувати. Ну, взагалі заборонити відлов тварин, якщо це роблять не спеціалісти, якщо це роблять не зоозахисники і не спеціалізовані організації, на жаль, яких у нас досі і немає в місті. Так? Ми просили гуманного контролю чисельності, це відлов тварин для вакцинації, для їх стерилізації і повернення в їх осередок життя. І заборонити штучно перешкоджати тваринам заходити в ті місця, де вони звикли проживати. Це якісь будь-які приміщення, це підвальні приміщення. Подібні петиції підтримали у Львові, Києві та Запоріжжі, додає Яна Тяблет. Черкащанка Людмила Катишева мешкає за адресою Різдвяна 9. Каже, безпритульні коти у під'їзді для неї не проблема. Я от, як можу... Бачите, зараз іду їх годувати. Там за магазином ще живуть коти. Зараз піду погодую їх. А Маруську ми усі годуємо. Є усякі люди, не можна сказати, що... Депутати міської ради петицію розглянули 22 серпня і вирішили задовільнити прохання волонтерів частково. Яніна Хлопецька, начальник комунального відділу департаменту житлово-комунального комплексу, пояснює, чому. Існує рішення Черкаської міської ради. Воно з 2009 року діє про правила утримання і поводження із тваринами у місті Черкаси. Згідно, от, наприклад, пункту 3 «Умови утримання і поводження з тваринами у місті Черкаси» написано про те, що місця та умови утримання тварин не допускається утримання тварин у транспортних засобах, тривале або постійне, на балконах, лоджіях, у санвузлах, коридорах, під'їздах, підвалах, ліфтах, на сходах, сходинкових майданчиках, горищах багатоповерхових будинків та інших непристосованих приміщеннях і споруд. Є притулок. Так, притулок є для безпритульних тварин, але в основному там тримаються безпритульні тварини, тобто собаки. Для котиків, на жаль, немає місця, там немає спеціальних кліток, немає спеціально відведеного місця. Тому от Черкаська міська рада, виконавчий комітет, да, от, ну, запропонували вирішення проблеми в цілому зробити реконструкцію або ж побудувати інший притулок для котиків. Житло, як, і, ну, як частина багатоповерхових будинків, є власністю, приватною власністю людей, які там проживають. Відповідно, рішення про те, чи здійснювати допуск тварин, чи то котів, чи то собак, які не є домашніми, які не мають хазяїв, приймають власники цього майна. Побудова нового притулку чи ремонт існуючого – не вихід, додає Яна Тябот, адже на це потрібно багато часу. Ми не просимо будувати зараз новий притулок. На меті було забезпечити меншу смертність тварин вже цієї зими. Тобто, щоб на цю зиму ті місця, де вони ховалися попередньої зими, щоб вони були ще відкриті. Якщо ми говоримо про існуючий притулок, це притулок, який вміщує 300 собак. Шановні, де ви хочете розмістити там котів? Начальник дільниці по роботі з тваринами Андрій Ткаченко розповідає, комунальному притулку для тварин дійсно потрібен ремонт. Щомісяця сюди потрапляють 40 собак, і стільки ж волонтерам вдається прилаштувати. Крім реконструкції, в притулок потрібні люди, які дійсно спеціалізуються на роботі з тваринами, ну, в тому числі з котами. Волонтери готові до діалогу із владою, додає Яна Тябот, аби безпритульні коти змогли перезимувати цю зиму в теплі. Юлія Норовкова, Сергій Єфімов, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 8:30. До зустрічі.